Ну, понятно. Суббота 4-я. Ага. Ото сюди, от я десь отак, я знизу десь, о. Не поспіває. Давайте Бог. Ні, то зачем нас? Все, буду ходити і стояти. Ой, стоїмо вже і так ноги показують. Знаете, вы так красиво стоите. Я запомнила. Дякую. Ну що про це, брат? Треба все розказувати, я вже ж трохи розказала. Не писали попередньо? Писали. Писали? Зараз Ну все, тогда просто покажите. Жінки приходять у хату, кажуть, добрий вечір, ми прийшли до вас на заправки. Жанить Кобіна і зробити заправки. Це заправки починаються, цей обряд женитьба Коміна характерний тим, що після його вже жінки починають збиратися вечорами і прасти. Коли это было у вас? Это День. осенью, коли вже скончені всі роботи в полі, Після собраний урожай, усе, коли це саме. А тоді світа не було і треба було палити по світ. Так його треба сразу було женити, а потім... Повного дня не было. Да. Это завжди було вечором. Ну, жениться. Вони приходять, кажуть, добрий вечір, я кажу, добрий вечір. Ну, жіночки, хвалітеся, якого ви лянку сьогодні наростили. Я не показую свій лянок. Ну, ясно. Это все сценично, да? Да. А кто вам это рассказал? Степан, Степан у нас. її ще взяли. Ясно. її, да. Ну, добре. Добрий лянок у вас, добрий дар буде нашому коміну Добрий. на всю зимочку. Но перш чим женить коміна, ми повинні очиститися від нечистої сили. Треба нам, щоб на нас не наводило ніякої порчі, щоб нас не брали ніякі уроки, треба наш комін освятити свяченою водою. Будемо зараз святити комін. Свяченая вода. Сгинь, пропади, От нас обиди. Сгинь, пропади, от нас обиди. Сгинь, пропади, от нас обиди. ось так ми зробили. Благослови Боже, у добрий час почать, коміна женить, заправки робить. А невеста для нашего коміна буде наша дружная праця. Но перш ми запалим по свет. Дай Боже нам здоров'я на целый год, на гэтый вечер, каб мы свой лянок попрали, красёнцы подкали, сорочки пошили и здоровые носили. Дай Боже, дай Боже, дай Боже. Комін же не Комін Жени мы заходай, да с домашнею работай. Комин, комин, каминочку, ты святи нам целую ночку. Святи наша святила, как огнем не тушила, весела, как працавать, тягло приймать у этой хаті. Ну, чи ведаєте ви, чому комін обсипали зернятами гарбузяними і слонечниковими? Ну, гарбузяные зернята, это коли выбирали гарбузу. Як кажуть, Щоб і крупки були. молодых на веселье обсыпали завсёды хмелем и житом, потому что, как был достаток, вився як хмель, а жито – это символ життя. А комін обсыпали слонечниковыми, шкаблен рос такий високий, як слонечник. Ну, ми обсипаємо этот комін. Комин рос. Каблен рос як слонечник, високий такий, шовковистий, волокнистий. Заради Боже лянку, високого, шовковистого, кабло усього волю, у
на кожного долю. А гарбузяними зернятами обсипали для того, щоб клубки такі були, як гарбузи на правій пражі. Ну, все вже, комін женили, і ще на у нас тут пісня йде. Тестуйте. А, і ще ж будемо заткало робити. Треба нашому коміну зробити заткало. Хто буде, да, а хто буде робити заткало, зараз ми поглядимо. Ось цей вілошник, кожна жінка рука крізь руку буде братися до самого верху. Чий буде верх, та жінка буде робити заткало. Заткала. Значить, це на столі ви міряєтеся. Да. Андреевна. Ніна буде робити заткало. Давайте, Ленок. Девочкам скажу, что такое заткала. Была такая оттулина на горище і йшов дим. Да. Але летом, ну вот на помянным тыдні, уже тыдень після Великодня, уже затыкали гэтые, и затыкали, с прадзева застаецца уже такое непотребное всякое. Это, да, правильно? Да. Вот, и такое, это называется заткала. То там затыкалася, а уже як треба жанить осенью, то оно оттыкалася и жанилася, запаливалася перший раз світло у хаті. Прошу пробачення. От як крутиться лянок у заткало, так, щоб крутилися пража у наші як клубочки, так, щоб жито на полі на почках в'язалося, крутилося. Заткало поставимо, щоб нас ніхто не зурочив, бо будемо цілий вечір прасти. Хто вшиває, хто праде, хто муче мучки, це мучка називалася, хто клубки мотає. То ніхто буває під окном, де зурочив. Это куда вы это ставили? Как загорелось и я? Ні, туди, ми- вона ж не туди треба пошльону, Да, щоб сюди за- держалося. Да, заткнемо сюди, то не держиться. И тут же у вас на посвете лучина. Це лучина. Это Это мы мы же- сыном. Это заткало. Конечно, наготовляли. А это вот комина, Я ну, думаю, это- заткало это на лето, так? Ну, Не, ну лето было. А, И они зараз достали. да. Уже А узимку ж, ну, комина ж полили коли темно в ночи, так? А у день дырка просто была, и те ее затыкали. Ну там же, вот они рассказывали, что там было. Я думаю, О, що дірка була. А я У ночи, ну, зимой у день дырка в хате. Не, не дірка. я Це думала, є. так на їх розказувала. Кажу, як по світ горить, то хай горить, а ми вже як домой йдемо, то його тушуємо, а заткало затикаємо. От так воно для того, навірно, робиться. Ну, а як же? Бо тому що ж зимою буде ці осінню холод відкрите этого на вулицю, то холод же буде ці. Значить, ми тушимо По-перше, вот у їх висить, а также ж було щільненько до столі. до столі. Да. А уже эту ж можна, я ж за мешковину їх. Правда, мешковина опускалася у жидкую глину, Да, тоді воно застивало, а потім бялюся він зверху, бо наш комін біленький, засвяті нам. Вот, А вже як ідемо домов, то потушимо вогонь, де затикаємо заткало, да, воно вже Ну, это как бы обряд открытия того, так бы сказать, сезона или закрытия того. Не, просто ми не бачимо, як ви його запалили. Ну давайте з заткалом поки що. Співайте ці як там. Що ви робите? Давай. Стойте, что вы Так, уже так. так. Давайте. Ми діло зробили, Своего комина жанили, своего комина жанили, дай у Бога просили, заради Божия ножку, как накрасти на сорочку, как на кожного долю, да было всього у волю. Скажите, а как ми вам привезли той варіант, який був записаний тут, у Буразі, то ви б його розлучили? Бо це сценічне. А? Значить, це у свій час, то, що ці в Буразі, ці у Вірасниці було записано ціле, але там у багатої сім'ї було, бо там були найняті, да? От, ми з Лоском, це дослідчик білоруського, дівчатам кажу, дослідчик білоруського народного календаря,
мы, значит, отдали при Белтелерадиокомпании был ансамбль «Живица». И яны это сценично виконували. Там навіть ноти є. Да. І я думаю, покольки «Живиці» вже немає, вони там збігли у Америку. Вот. Да? І я колькі годов прошу гэты район, каб развучили, бо есть запис выдатный, там и слова говорится не такие, але як давнее это все было. Багатый вот такі Ви варіанти. привезете, то розвучимо. Да? Да? Добре. Добре. Я вот с собой не захопила, не Ну, думала. то будемо Я вчити. Веросницу давала. Ну, Если будем тебе учить, Веросница, ну, сценичный этот коллектив. Кажу, развучите. Это же такой красивый образ. Потому что, наверное,